Пані Анна прийшла оформляти закордонні паспорти своїм дітям, адже наразі проживає у словацькому місті Братислава і планує забрати туди усю сім'ю. Надаю вам заяву на зміну транслітерації для того, аби написання прізвища вашого було таке саме у дітей, як у закордонному паспорті вашому. В шапочці пишете ім'я, прізвище, адресу прописочки, я вам задиктую і далі причину. Пишу зараз заяву, щоб прізвище моїх дітей у паспортах співпадало з моїм прізвищем у закордонному паспорті. Працівники міграційної служби звіряють дані в закордонних паспортах, аби збігалися з даними в ID-картках. Зверніть увагу на транслітерацію. Ви можете подивитися, будь ласка, на монітор. Усі паспорти, у яких різна транслітерація написання прізвища чи імені, чинна до закінчення строку їх дії, інформує речниця міграційної служби краю. Аби люди не плуталися, варто розібратися. З 2015 року міграційна служба здійснює транслітерацію біометричних документів латиницею відповідно до українського алфавіту. Проте людина може при оформленні документів звернутися з проханням змінити транслітерацію імені або прізвища відповідно до раніше виданих документів або якщо має документи, видані компетентними органами іноземних держав. Тобто не такою, як видає система автоматично, а змінити цю транслітерацію. Відповідно, виникла ситуація, коли одна людина може мати на руках документи з різними транслітераціями чи змінювати цю транслітерацію. Минулоріч Україна отримала рекомендацію від Єврокомісії врегулювати це питання, аби люди, які проживають у країнах ЄС, не шахраювали. Тому розробили спеціальне програмне забезпечення, перший етап якого почав діяти в кінці 2022 року. А з лютого відбулося оновлення і 14 березня стартував другий етап. Прийнято в дію таке програмне забезпечення, яке внесло автоматично в базу недійсних документів усі документи, які містили змінну персональну інформацію, змінні персональні дані. Мова йде про документи, які видані в зв'язку з одруженням, в зв'язку з зміною прізвища, зміною імені, зміною місця проживання чи дати проживання, в тому числі транслітерації. Але це був перший етап. На другому етапі ті документи, які мають змінну транслітерацію, мають відмінну транслітерацію, вони перенесені в розряд тих документів, які підлягають обміну. Отож, якщо людина має на руках документи з відмінною транслітерацією, не треба переживати. Вони дійсні до закінчення терміну їх дії або ж до моменту, коли не виникне потреба у їх зміні. Варто зауважити, це стосується лише транслітерації. Звертаємося до громадян. Будь ласка, перевірте свої документи. Якщо ви маєте ID-картку і закордонний паспорт, чи два закордонних паспорта, перевірте, щоб транслітерація імені і вашого прізвища була однаковою в усіх документах. Щоб не виникало потім ніяких якихось непорозумінь в країнах інших, в яких ви будете перебувати за кордоном. Тому що в цих документах всі персональні дані мають бути однаковими, в тому числі має бути однакова транслітерація. Перевірити, чи дійсний паспорт, можна на сайті Державної міграційної служби, а також доступний онлайн-сервіс для перевірки транслітерації. Можна ввести своє прізвище та ім'я і побачити переклад латиницею, який автоматично пропонує система.